Це фронтова студія культурного десанту. Миколай Серга, Саша Чеміров. І наша студія. Співай, доки ще є надія. Цей бус створений саме для того, щоб законсервувати цінності, переконання, вірування військового світу і передати їх в цивільне суспільство чи передати нашим нащадкам. Записувати твори безпосередньо в зоні бойових дій від тих, хто їх народжує прямо там. Це буде жиряка. Ну що, поїхали. Сьогодні ми знаходимося в місті Дніпро. Ми приїхали сюди до воїна Збройних сил України, який зараз знаходиться на реабілітації. Мене звати Іваськевич Юрій Петрович. Я боєць 110-ї бригади Запорізького ТРО. Рядовий стрілець, помічник гранатометника. Юра, окрім того, що він воїн Збройних сил України, який всю повномасштабну війну провів в бойових діях, ще й соліст Запорізької філармонії. Він дуже круто співає. O sole mio, stai in fronte a te, stai in fronte a te. У мене вища музична освіта. Я працював свого часу в обласній філармонії в Запорізькій. Потім вийшов на власний хліб, як то кажуть, став приватним підприємцем, працював сам як вокаліст. Але все своє життя чесно працював. Я співав людям, співав на різних міроприємствах, на святах. Розумієте, коли розпочалася війна, в мене просто іншого рішення не було. Я розумів, що хтось повинен просто йти захищати батьківщину. Ворог уже одразу прорвався майже до рубежів Запорізької області, тобто вже на межах. Я розумів, що якщо ми не піднімемо зараз, то він буде в Запоріжжі. А я цього не хотів. І я зрозуміла, що я можу там стати, закрити руками, влаштувати концерти, нікуди не підеш. Але я зрозуміла, що я цього не повинна робити, що я повинна його підтримувати. І він пішов за перемогою. І оце було, мабуть, найстрашніші часи, коли ми стояли декілька, я не знаю, може, хвилин 10-15 мовчки, обнявшись. І прощалась. І це було, мабуть, найважливіше. І це було, звісно, страшно. Коли ми познайомилися, я зрозумів, що 100% потрібно щось зробити разом. І ось ми знайшли пісню, яка дуже круто підійде йому. Я впевнений, це пісня присвята загиблим побратимам. Цю пісню написав Ігор Васильович Дрещаний, генерал армії. Він неймовірно крутий поет і музикант. І ось він, коли відправив мені цю пісню, сказав: Колю, якщо знайдеш, хто б її заспівав, так, щоб от за душу взяло і не відпустило, то одразу віддавай цю пісню. Для того, щоб зрозуміти цю пісню, треба було б бачити моїх хлопців, які приїхали до мене в перші дні в госпіталь. Ви б зрозуміли цю пісню. Коли її почув, я зрозумів, що я її маю заспівати. Я її повинен заспівати. Надіюсь, мої хлопці її почують. Тому зараз Юра заспіває цю пісню. Ми ще й Андрія Кохана притягнули з собою, героя нашої попередньої передачі, щоб він закомпонував на гітарі, щоб він записав гітарну партію Юрію. А далі вже запишемо голос, будемо дивитися, що додати. Поїхали? Поїхали. Ну що, покличемо нашого героя Юру Іваськевича. Юр! Погнали. Підіймайся до нас. Так, потрібна допомога? Ні. Оп. Ну що, пісню ти послухав. Давайте спробуємо поспівати її так, поки що, не в режимі запису, а в режимі Відео. В режимі відео. Не в режимі запису, а в режимі репетиції.
Під вечір сніг висріблює дахи, і вабить, як в дитинстві, так даремно. У сиву ніч здіймаються птахи, мої брати летять у небо темне. Я шепочу їм. Я думаю, що принаймні побратими відчують це і віднайдуть ті потрібні слова, необхідні в ній. Кожен для себе. І мені здається, що це саме той випадок, так заспівати до загиблих побратимів, як той, хто прожив це, не зможе жоден актор чи співак без такого досвіду. Був період, коли мене взагалі перемкнуло так, що я співати, я з себе звуку витягти не міг. Це тривало більше року. І тоді тільки після того, вже спілкуючись з хлопцями, з своїми побратимами, почалося таке, що трошечки, знаєш, відтанув, захотілося щось заспівати, просто хлопцям заспівати. Чоловік був в окопі, і я йому кажу, заспівай мені хоч щось. І він мені тихенько заспівав пісню, і вітер виє, і там якісь там відгуки, і я чую його голос. І я тішилась дуже цим. Прошу, побудьте тут іще, та схоже. Я забув акорди. Кохан. Та схоже, вони лишатись на землі не можуть. Дахи. Під вечір сніг висріблює дахи, і вабить, як в дитинстві, та даремно. У сиву ніч здіймаються птахи, мої брати летять у небо темне. Таймінг. Назад від'їхати. І тоді почнуть розпиватися автоматично голосні букви. Я скажу так, навіть неймовірно сильній людині потрібна отака маленька підтримочка. Якщо її не буде, людина може зламатися. І я розумію, що, в принципі, незламних людей фактично не існує. Але якщо є маленький промінчик підтримочки, десь там, вдома, все буде добре. Ми не маємо просто іншого шансу, і все буде добре. Підтримка, все, тобі є заради чого жити, є куди рухатись. В ту мить, коли зоря зійде, у мандри небосхилом, почую шелест крил, ось ще один злетів, я знаю, небо не впаде. Да, там куплет припев. Непогано, до речі. Непогано. А давай, знаєш, що мені не подобається? От якраз коли ти в такі у тебе закінчення, такі, я навпаки це додав, знаєш, як то кажуть, воно в цьому немає правди. Все. Нам дуже важливо, ця пісня, в чому її особливість, що вона дуже інтимна, вона така, знаєш, типу, коли ти... Добре. Ти ж коли звертаєшся до загиблих побратимів, це, знаєш, як внутрішня молитва. Я навпаки додав. Ні. Без питань. Воно має бути максимально... Добре, все чутно. Все чути мені відмінно. Можна чуть-чуть мінусовочки, чуть-чуть більше. Але зовсім трошки. Гітарку трошки. Так. Ми переписуємо все. Так, краще заспівати, там, умовно кажучи, 5 дублів. Грамотний звукач, він все зробить. Так, 5 дублів там зробили, умовно кажучи, і порізали все. Поїхали. Його тримають крила моїх птахів, моїх братів. Добре. Супер, хороший дубль. Єдине там в приспіві Щось не так? зараз. В ту мить, коли заря зійде, у мандри небосхилом, ось ще один злетів. Ось так. Ага, так. Я зрозумів. А я, бачиш, робив паузу, трошечки затримочку. Ну, добре, я згоден. Можливо, Юр, можна зробити так боляче трошечки.
Не треба, можу переграти. Окей. Не треба, можу переграти. Дуже круто. Окей. В тебе, от, як ти нині, коли йдеш туди, в назальний звук, то ти себе починаєш прискорювати. Як тільки ти себе заповільниш, в тебе і звук йде одразу вниз, і таке, знаєш, в коріння. Бо цього коріння хочеться. Хоч знаю, день прийде і будем поряд. Знайомі голоси мені говорять, не поспішай, ми небо потримаєм. В ту мить, коли зоря зійде, у мандри небосхилом, почую шелест крил. Ось ще один злетів, я знаю, небо не впаде, його тримають крила моїх птахів, моїх братів. Да, це дублі. Я думаю, Воно? я думаю, що воно є все. Сань, а я сиджу, типу, ну, от, коли починає Юра залітати вниз, я його, типу, по ногі, і я такий розумію, що опа, не та нога. Ну супер, записали, клас. Я задоволений. Дай Боже, щоб все вийшло. Все Та вийде. все вийде, Юрчик. Все буде Все клас. вийде, буде клас. Дякую. Складуємося. Так. Це вам. На пам'ять. Кінець дубля. По-перше, географія, де ми знаходимося. Ми приїхали в будинок офіцерів, де базується ансамбль Збройних сил України, для того, щоб в пісню до Юри Іваськевича записати квартет. Або скільки? Раз, два, три. А скільки? 4 людини, да, вас? 5. Квартет і флейту. А квартет і флейта. Ну, квартет і флейта. Все одно так, щоб не заважав дріт. Дивись, тут буде закрито. Одразу підлаштовуйтеся. Удачі! Ідеально. Да, не дуже, звісно. Ні, насправді все класно. Ні, якщо треба ще, давайте ще раз. Ні, я думаю, що не треба. Це у вас цей максималізм. Максималізм. Ні, ну ми то знаємо, що ми будемо робити після того. Тому, Ясно, ясно. да, тому якщо якісь були проблемні моменти, то ми їх виправимо. Не виправимо. Тому що все було ідеально. Ну реально дуже круто, дуже вам дякую. Супер. Є. Дуже вам дякую. Дякуємо. Гарні дівчата, гарно звучить все. Не знаю, що їй робити. Заведена тачка, чия? У Макса тачка, да? Свої ще. І не розмовляйте, будь ласка, бо тупо вас чуємо. Отже ж.
Клас. Хочеться шапку скинути та хоти. Фух, я навіть намагаюся не дихати, коли ви награють. Ну, тупо дуже круто. Це, блін, професіонали реально. Да? Тупо Да, щоб бень, щоб бень, доріг, бень. я Так, просто а всі ви ці вже сцені чекайте, був. заходьте до нас. Заходь. Не хвилюйтеся, я вийду. Може, ти тут рядышком посидіти? Ну, я ж так хочу, щоб хвилювалися. Супер. Дуже дякуємо. Дякую вам. Ну що, ми знову на студії в Алекса Крамера. І сьогодні будемо зводити пісню, яка називається «Птахи». Вже залишилося зовсім трошечки, друзі. От це зовсім такий трошечки шматочок, і вже буде краса. От коли з цих, знаєте, до цього коробку пазлів ти витрусив, думаєш, ой, що з цим робити? Зараз ці пазли будуть складатися в єдину картину, від якої будуть просто кайфувати усі. А особливо Пумп, який є нашим фінансовим партнером. Дуже круті люди, дуже велика подяка вам за підтримку. Що дуже круто і знаково. Студія, в якій ми знаходимося, називається «Дума». «Дума», да? Тарас Шевченко, українська культура. І в нас супер пісня «Птахи», яка передає цей вайб так само. Поїхали. Другий, тому що я по цьому не впевнений. Але буде дуже, дуже красиво, буде звучати, як Алекс каже, як стінг, а то й краще. Так що це такий олдскул, дорослий, дуже красивий, який розбавить нашу сучасність. Прошу, побудьте тут іще, та схоже, вони лишатись на землі. Трішечки позаду нього. Як ніби, щоб від задньої стінки він. Дивись. Щоб тримати небо. Бачиш, як ніби він зараз Ту мить, окремо. коли Дивись. зоря зійде, у мандри небосхилом, почуєш Сольки. розкрил. Дрібку. І ти знаєш що, я думаю, ми не будемо його тюнити взагалі. А я взагалі нічого не чув. Я чую дуже багато, але воно підходить. Воно підходить, воно таке стомлене, натуральне. Ну, коротше, це нам підходить. Під вечір сніг висріблює дахи і вабить, як в дитинстві, та даремно. У сиву ніч здіймаються птахи, мої брати летять у небо темне. Я шепочу їм, не летіть не треба. Прошу, побудьте тут іще, та схоже, вони лишатись на землі не можуть і відлітають, щоб тримати небо.
Ти казав, не справилися. І казав, що буде тяжко з цим проєктом. Справились, птахи полетіли тримати небо. Ми полетіли готуватися до наступної серії. То мить, коли зоря зійде у мандри небосхилом, почую шелест крил. Ось ще один злетів, я знаю, небо не впаде.